Радіо НВ. Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. В програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Вітаю, друзі! На годиннику 17.08 в ефірі Радіо НВ в рамках оновлення формату «Чергова прем'єра». Програма має назву «Посеред тижня» з Сергієм Притулою з одноіменним ведучим в студії, відповідно, у ефірі. Щочетверга з 17 до 19.00 ми будемо зустрічатися з вами в ефірі Радіо НВ для того, щоб спілкуватися на різноманітні теми, які не залишають байдужими українське суспільство, які є такими тригерними точками і які є предметом гарячих дискусій у суспільстві. Більше того, деякі теми, які ми будемо обговорювати, вони не просто будуть обговорені і забуті, а будуть такими собі місточками між нашими програмами з тижня до наступного тижня. Будемо пробувати вангувати розвиток подій і обговорювати це в нашому ефірі. Власне, я думаю, що старожили слухацької аудиторії Радіо НВ знають, як контактувати зі студією. Для тих, хто, можливо, тільки недавно приєднався до слухацької аудиторії, я нагадаю, що телефонувати в студію можна з номером 044-237-0353 або ж писати повідомлення на Viber 067-839-3878. Також на сайті radio.nv.ua можна буде долучитися до голосування по одній темі, яку ми піднімемо в ефірі трошечки пізніше. Ну, а зараз приступимо до першої теми, яка відверто для мене лежала на поверхні, позаяк позавчора я спакував дитину до школи, відвіз свого сина в 7-й клас і зловив себе на думці, що якщо усі попередні роки я перевіряв, чи в нього в рюкзаку є якийсь там підручник, олівець, стирачка і тому подібне, то цього разу перед виходом з дому ми перевірили. Так, три маски є, є, антисептик є, є, хороший настрій є, є. Приїхали під школу, побачили, що там відбувається справжній вулик, і питання виникло само по собі. А чи не зарано, чи не поспішно було прийнято рішення про те, щоб відновити не дистанційне, а вже таке очне навчання у школах, чи виправданим ризиком є звести всіх дітей знову до шкіл чи дитячих садочків. От про це давайте сьогодні і поспілкуємося. Я буду радий, якщо до нас у студію будуть телефонувати люди, в яких є діти-школярі, які мають власну думку з цього приводу, і буду вдячний, якщо ви будете формулювати свої позиції максимально коротко та стисло. Для того, щоб було від чого відбитися, я зараз хочу ввімкнути цитату нашого міністра охорони здоров'я Максима Степанова, який розказав, що, власне, на що опиралися і які мають бути норми для того, щоб можна було відновити навчання у школах, і що як було розроблено правила та чіткі рекомендації з організації навчального процесу. Давайте послухаємо. Ми зацікавлені в тому, щоб процес був максимально безпечний. Я маю на увазі навчальний процес, який відбувається в школах. Він стосується навіть маленьких дрібниць, які відбуваються в школі під час всіх цих процесів. Ми впевнені, що якщо будуть дотримуватися тих правил, які ми запровадили, то цей процес буде, я впевнений, він буде безпечним. І це довело так, як ми проводили, наприклад, складання ЗНО. Ну, власне, наскільки цей процес став безпечним, ми вже можемо судити. За перші кілька днів Україною прокотилася просто хвиля виходів на самоізоляцію цілими класами, адже було сказано, що якщо хоча б один учень в класі заразиться коронавірусом, весь клас має йти на ізоляцію. Перше повідомлення прийшло з однієї шкіл з Бердянська. Другий клас відправили додому, коли в одній з учениць діагностували коронавірус. Після того на самоізоляцію пішов один з класів у школі Миколаєва. Так само там на карантин відправили дві групи з різних дитячих садочків. В Києві ситуація виглядала таким чином. З 428 шкіл 427 увійшли в навчальний процес. Одна школа пішла на самоізоляцію ще до 1 вересня, позаяк там захворіли викладачі, вони контактували з іншими вчителями і, відповідно, школа прийняла рішення не виходити. Є у нас дзвіночок у студію, давайте послухаємо. Доброго дня. Алло, алло. Доброго дня. Здравствуйте. Як вас звати, перепрошую? Мене звати Віктор. Так, Віктор. Насчет того, що діти пішли в школу, не знаю, правильно ли це, неправильно, но первым уроком, который, я считаю, їм нужно преподать или показать фильм, съемку с инфекционной больницы.
Гаразд, зрозуміло. Ваша позиція, тобто діти прийшли до школи, першим ділом, що ми маємо зробити, показати їм зйомку з інфекційної лікарні. Я коли ходив на курси батьківства, перед тим, як моя дружина народжувала, я так само дивився один фільм про те, як народжується дитина. Це справило неабияке враження. Думаю, ви мали на увазі те саме, щоб діти розуміли, що їх може чекати попереду. Давайте ще один дзвіночок, студія. Доброго дня. Доброго дня. Володимир, Запоріжжя, я теж відправив своїх дітей до школи, перший клас та дев'ятий клас. Як відомо, віруси не знають кордонів та політики, тому в мене виникає дуже просте питання, чому мої діти мають ходити по стрілочках по школі і в масках, і чому ніхто не задається питанням, чому в тій самій Білорусі, наприклад, де кожен день збираються по 100 тисяч людей, ніхто не вимирає і не знімає страшні ролики з інфекційних лікарень. Я вас почув. Скажіть мені, будь ласка, коротке запитання, так, тому що скоро у нас невеличка пауза буде. А масками ви своїх дітей самі забезпечили, чи, можливо, школа якось? Та, звичайно, самі. Звичайно, що самі. Скільки масок на день ви даєте дітям? У нас багаторазові по дві маски на дитину, якими кожен день беремо. Але я не примушую дітей носити маски, їх це примушують робити вчителі. Ваша позиція зрозуміла, спасибі вам величезне. Давайте зробимо невеличку паузу, я за цей час опрацюю ваші повідомлення на Viber і повернемося. Посеред тижня з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Продовжуємо, друзі. Зараз ми спілкуємося в ефірі Радіо НВ щодо того, чи не було поспішним рішення уряду, МОЗу, запустити дітей знову до шкіл на очне навчання. Ви пишете нам на Viber 067-839-3878, телефонуєте в студію 044-237-0353. Спілкуємося з вами на цю тему. Одразу зачитаю одне з повідомлень, яке прийшло на Viber від Ксенії. Доцільним було би переведення на дистанційну форму навчання всіх бажаючих. Ті, що бажають вчитися лише очно, ділити на групи. Так, перенести початок уроків на більш пізній ранок, наприклад, на 10 годину, щоб зменшити кількість людей у транспорті в години пік. Велике питання про позашкільні заклади освіти і так далі. Ну, в принципі, логіка якась у цьому, звичайно, є для того, щоб батьки і діти могли самостійно обирати, ходити очно чи все-таки залишатися на дистанційному навчанні. Дзвіночок у студію приймаємо. Перепрошую, навіть не приймаємо, а ми телефонуємо. У нас на зв'язку є мама школярика і, більше того, ще й відома в Україні людина, це відома українська співачка пані Ірина Федишин. Ірино, вітаю вас. Вітаю, Сергій, вітаю всіх слухачів. Так, привіт. Ірин, маєш школярика вдома? Маю, третьокласника маю. Третьокласника. І маленький ходить в садочок, так, Олег. Давай зупинимось на третьокласнику. Третьокласник пішов 1 вересня до школи? Пішов. Все добре. Це місто Львів, так? Так, це місто Львів. Зрозуміло. І скажи, будь ласка, твоє особисте враження, чи все правильно у цьому сенсі, чи варто, мабуть, було би залишити дистанційне навчання? Твоє відношення? Я думаю, що все ж таки правильно. Дистанційно дуже насправді важко навчатися. Треба все одно все контролювати. Дитині важко, тим більше, що дитина дуже багато часу проводить за комп'ютером, наприклад, особисто мій синочок. І більше того, я навіть скажу, що він... Зараз ми пішли перевіряти зір, тому що почав жалітися на очі. Тому все ж таки це складно дуже дистанційне навчання. І треба якось, ну я не знаю, приймати цю реальність і вчитися жити в тому, що ми маємо, просто дійсно вживати всіх заходів безпеки. Ірино, в мене тоді виникне запитання не тільки як до мами, а як до артиста, так, артистки. Уряд своєю постановою черговою заборонив проведення концертних заходів до 31 жовтня поточного року. Тобто, ти як співачка не маєш можливості зібрати в концертному залі своїх прихильників, навіть за умови, що вони будуть сидіти, як це в нас називають, цеху шахматкою, так, там, через одного, через два. Тобто, людям на концерт в закрите приміщення заходити не можна, концерти заборонені, а от зібрати в одній школі під одним дахом там 600-700 тисяч дітей – це можна. Це не здається якоюсь політикою подвійних стандартів?
Ну, десь воно так, чесно кажучи, трошки є. Тобто я все розумію, що ніби це сфера розваг, і воно, в принципі, не першочергово, але з іншої сторони, можливо, для когось і дійсно це важливо, тому що психологічний настрій людей емоційний, теж, як ми побачили, дуже непростий, а все ж таки музика, вона заряджає позитивними емоціями. Тому я вважаю, що все ж таки доречно дійсно прийняти цю реальність, і на концерт ніхто нікого теж не тягне, хто хоче, то йде, хто хоче, не йде, але ми дотримуємося всіх так норм і стандартів. Тому напевно, десь така трошки політика подвійних стандартів виходить. Хоча, звичайно, що навчання найважливіше, це однозначно, навіть не обговорюється. Та? Хоча вже стільки там більше півроку, проживши в цій реальності, ти розумієш, що життя йде і якось треба жити. Ну, звичайно, в контексті... Я не в цьому сенсі, наприклад, виживати, так, що артисти без роботи, а просто в цьому сенсі, що музика потрібна, теж потрібна людям. Ну, дякую за думку. Це, насправді, дійсно, абсолютно не першочергова історія. Сьогодні там під Кабміном деякі українські артисти проводили акцію з вимогами до уряду відновити концертну діяльність, але, насправді, зараз спілкуємося не про те. Було дуже цікаво послухати думку щодо того, чи все гаразд у нас із переведенням дітей на очну форму навчання. І ось дописувач Стас пише, що в Вишневом в школі во второй день закончились дезінфектори. Я думаю, що максимум неділю-півтори вони потягнуть, а потім вернуть всіх обратно по домам. Є ось така думка. Давайте послухаємо ще когось, хто до нас буде телефонувати. Нагадую, номер студії 044-237-0353. Я недаремно одного з слухачів перепитував, чи самі забезпечують масками дітей, чи допомагає якась школа. Позаяк, ну, там проста абсолютно арифметика. Там я дитині своїй даю 3 маски на день, це вимога школи, там десь приблизно 22 навчальних дні на місяць, по 3 маски в день, мінімум по 8 гривень за масочку, 600 з копійками гривень кожного дня, це без врахування ще антисептика, з яким дитині бажано так само приходити індивідуально. Чи готові всі українські сім'ї потягнути таке додаткове навантаження, це вже, звичайно, питання, яке висить у повітрі. Доброго дня вам. Доброго дня. Дмитро, я з Харкова. Дуже приємно. Ми ще в школу не ходимо. Надеюсь, что пока мы пойдем в школу, и у нас все образование вообще перейдет на онлайн-образование. Мне кажется, это будущее вообще, в принципе. А вот то, что у нас сейчас происходит в садике, да, когда я привожу ребенка, такое ощущение, что они смотрят на меня как на проверяющего. Вот я иду, они одевают маски. Я прошел, они снимают. И с детьми точно так же. То есть оно просто не работает, как должно работать в принципе. Поэтому... Кто, на вашу думку, повинен это контролировать? Ну, по идее, мы же взрослые люди, мы сами должны контролировать себя. Тем более те, которые работают с детьми. Ну, директор этого заведения. Ну, не будет же он штрафовать нянечку на зарплату, которая у нее есть. А по идее должен. И вот мы вот этой всей добротой, как минимум в Харькове, доводим себя сейчас до красной зоны. И у нас везде так. В троллейбусе, в маршрутках. Все по чуть-чуть, одному можно, второму можно, и мы почти в красной зоне. То есть мы сами себя... должны контролировать. А мы сейчас ищем кого-то, на кого переложить нашу же ответственность. Вот вы задали вопрос, кто должен контролировать, да? То есть мы ищем кого-то, кто должен меня контролировать. Я контролирую себя сам. Я возложил на себя эту ответственность, и масочек накупил там, да, и всего остального. И я стараюсь это делать. Ну, дивіться, один з наших слухачів, який телефонував перед вами, він навпаки каже, що це все геть зовсім не потрібно. Воно в Білорусі по 100 тисяч чоловік приходять на маніфестації, їм хоч би що. А ви кажете зовсім протилежне. Так можна зараз об'яснити і про землю плоскую, там, і про все остальное. Я ж не спорю, у кожного є своє мнення. Ми зараз говоримо про закон України, брат, про якісь рекомендації Всемирної організації здоров'я, там, або просто о білорусах. Так в Білорусі там батько з автоматом б'є. Друже, я вам дуже дякую за ваш дзвіночок і за таку абсолютно свідому позицію. Дуже хотів би, щоб ви своїми тезами достукалися до інших людей, які, ну, відверто трошечки ставляться несерйозно до ситуації, і, в принципі, вважають, що виконувати вказівки МОЗ, дотримуватись їх не обов'язково. Ще у нас є одна думка. Доброго дня. Доброго. Лариса із Харкова. Ви знаєте, я повністю підтримую теж хлопця, який тільки що телефонував із Харкова. Тобто, дійсно, повинні люди самостійно контролювати і не чекати, поки який-небудь батіг зверху на них опуститься. Це, ну, діло дуже серйозне, нікуди той коронавірус не дівся,
А ну то, що там в Білорусі, ніхто не рахує, чи хто захворів, там, чи хто не захворів. Ми не знаємо, що там. Давайте все-таки трошки ближче і щільніше повернемося до теми школи. І скажіть, як ви особисто вважаєте, потрібно було залишати? Знаєте, я вважаю, я просто свого часу працювала в дитячому садочку вихователем. Правда, у мене була ясельна група, ну там і старші діти були. Проконтролювати дітей дуже важко. Тобто вони все одно будуть один одного торкатися, обніматися, щось комусь щось передавати, ручку там красиву потримати. Чимось, ну, тобто вони якби обмінюються речами. Тобто це дуже, я вважаю, ну бачите, дуже там в деяких школах ще й батьки там якби ну не дуже свідомо відносяться. Ну подумаєш, там дитина чуть хвора. Давайте коротше, ви вважаєте, що потрібно було би залишити дистанційне навчання? Так, да, ви знаєте, я вважаю, що ще рано, і те, що там спілкування не вистачає, вони можуть там у дворі поспілкуватися там, з сусідами, якщо дуже важливо. Окей, зараз було б цікаво послухати протилежну точку зору людей, які не мають можливості залишитися з дітьми вдома на цілий день і мусять ходити на роботу. Ще один буквально одна думка, і ми виходимо на коротку паузу. Відправили до другого класу, пише Денис, антисептиків немає, навіть мила немає, зараз батьки збирають та закуповуємо, малеча ходить до школи без масок, старші діти роблять вигляд, що вдягають. Це в одній з шкіл Ірпеня. Залишаємо вас ще на подумати на цю тему. Незабаром почуємося далі у ефірі. Коротка пауза. Не тікайте. Прямі посеред тижня з Сергієм Притулою на радіо НВ. Так, ну спасибі за цікаві новини. Друзі, останні півгодини ми з вами в ефірі Радіо НВ спілкувалися щодо того, що знову діти пішли до шкіл, і ми цікавились вашою думкою на предмет того, чи не було це рішення поспішним. Ну, а зважаючи на риторику тих людей, які телефонували у студію, і тих, які пишуть нам на Viber, більшість з них вважають все-таки це рішення поспішним. Переведення на очну форму навчання і вважають, що доцільніше було б залишити дистанційне навчання. Власне, давайте ми залишимо цю тему поки що, будемо за нею спостерігати, будемо дивитися, як буде мінятися ситуація в країні зі школами в межах наступного тижня. Я думаю, ми обов'язково наступного четверга згадаємо цю тему, два слова про неї скажемо. Особливо це буде цікаво ще проговорити в контексті того, що на місцях місцева влада не завжди погоджується із рішенням центральної влади і МОЗу щодо того, чи є їхнє місто, район, область червоною зоною чи ні. А це так само впливає на дистанційне навчання чи на очне навчання. Про це, до речі, ми так само трошки поспілкуємося в ефірі сьогодні про протистояння регіонів з центральною владою, але зараз хотілося підняти ще одну тему, яка є достатньо гострою і так само зараз дуже багато людей її обговорюють. Це, ну, називаємо це так, кадрова політика Зеленського щодо людей, долучених до ТКГ у Мінську. Так, тобто, всі ми пам'ятаємо, як було спочатку заведено в ТКГ Леоніда Макаровича, перепрошую, Кравчука. От, потім відбулася дуже цікава історія. Леонід Макарович, це цитата, здається, від 18 серпня, сказав: «Я сьогодні зробив подання президенту України щодо Вітольда Павловича Фокіна призначити його першим заступником голови делегації України в тристоронній контактній групі». 31 серпня Фокін робить заяву, яку я зараз процитую в одному з своїх інтерв'ю, і вже 2 вересня Леонід Кравчук каже, що Фокін призначений на цей пост указом президента, я до цього призначення абсолютно ніякого відношення не маю. Я не пропонував, це питання не обговорювали зі мною. Нас запросили обох в офіс президента, нам обом пропонували посади. Так от, що ж сказав Фокін і чому це так збурило українське суспільство? Дозволю процитувати слова Фокіна, сказані в одному з інтерв'ю. «І з того боку було скоєно багато злочинів, які в кінцевому підсумку повинні бути розслідувані, а винні нехай понесуть покарання. Але сьогодні, щоб припинити війну і зберегти життя бійців і командирів, моя позиція – треба оголосити загальну амністію, провести вибори, вирішити питання особливого статусу окремих районів, а краще всього Донбасу». Кінець цитати. Дуже хотілося б послухати ваші думки, друзі, з цього приводу. Нагадую, телефон студії 044-237-0353, Viber 06783-839-3878. Сюди можна писати повідомлення. І коли ви будете телефонувати і висловлювати свою думку, я виключно про одну маленьку дрібничку попрошу. Це
все-таки підбирайте, будь ласка, слова, говорячи про людей, про яких ми дискутуємо сьогодні в ефірі, і не опускайтеся до ейджизму, тобто не підкреслюйте вік людини, яка робить ті чи інші заяви. До речі, реакція на цю заяву вже була із боку, власне, Офісу Президента. В Офісі Президента запевнили, що не варто сприймати заяви Фокіна як офіційну позицію України. Цю думку підтримав і голова МЗС України, а міністр внутрішніх справ Аваков сказав, що така риторика не відповідає національним інтересам України. І тут, власне, в мене виникає питання щодо того, от людину призначають в ТКГ по Мінську, а потім кажуть, що, ну, власне, ті слова, які ця людина говорить, це його особиста думка, яка не відповідає загальному стану справ та інтересам України. То для чого призначати таку людину, щоб потім виправдовуватися замість неї про те, що вона говорить? Чи вас така політика кадрова влаштовує? І що ви з цього приводу думаєте? У нас є дзвінок, слухаємо вас. Я не буду говорити, що добрий день. Добрий. Андрій мене звати. Говорили про те, що не потрібно говорити за вік. Ну, за вік я не буду говорити, але коли мені було 18 років, поки він був прем'єром, завдяки йому, от ми дізналися, що таке кравчучки, на яких пів України їздили і заробляли гроші. От. А тепер ці молоді товариші пробують далі загнати Україну, чим подалі зробити нові цвяхи в неї. Як на це можна реагувати літературною мовою? Ну, напевно, треба промовчати, бо літературних слів тут не знайдеш. Ну, от і все. І про молодих політиків, от, а мені треба сказати, що вже скоро 50. Ну, і ці молоді політики, ну, теж, ну, не знаю, де ці молоді політики, з якого боку вони в нас є патріотами. Якщо, скільки я пам'ятаю, ці молоді політики, вони в нас були в комуністичній партії, от, і розказували про це світле будущий комунізм. От і все. Ну, як далі можна про що говорити? Дякую, почув вас і вашу думку. Власне, ось дописувач на Viber нам пише, що Фокін продвигає требування Кремля, нужно отстранять его и того, кто его поставил на это место. Є і така позиція. Ось ще одна цікава думка про те, що Кравчук і Фокін – люди із епохи Щербіцького, то є абсолютно совдеп. Этим все сказано. Это я так очень толерантно написав нам Саша. Власне, у нас зараз на зв'язку є... Власне, журналіст Сергій Гармаш, нагадує, що він один з тих, хто учасник тристоронньої контактної групи з боку України. Вітаємо вас, Сергій, в ефірі. Добрий вечір. Ви написали допис у себе на сторінці Facebook про те, що ви спілкувалися із Фокіним. Не всі це читали. Можете розказати, що ви для себе прояснили у спілкуванні з Вітольдом Фокіним по його заяві? Ну, нужно сразу сказать, что Витоль Павлович очень эмоционально переживает, честно говоря, то, что происходит вот вокруг этих его заявлений на реакцию общества, как он говорит, и оказался в ситуации чужой среди своих, и для него это очень болезненно. И нужно понимать, вот я сам, честно говоря, сначала, когда прочитал это интервью, скажем, ну, у меня возникли определенные эмоции. Давайте смотреть объективно. Человеку 87 лет. Он последние 25 лет сидел у себя на хуторе, переводил Руслана и Людмилу. Он до сих пор пишет стихи. Это, ну, говорит о его, скажем так, духовной, душевной организации. Да? И вот его вытаскивают в политику. Он из двух соображений, действительно переживая о родине, имея определенное видение той ситуации, которая сложилась сегодня в Украине, опять же, благодаря телевизору в основном, да? Высказывает определенные идеи, которые он считает могут улучшить, скажем, ситуацию. И начинается вот такая, ну, реакция, можно сказать. Скажите, будь ласка, вы реально вважаете, что то, что он сказал, это риторика, которая может улучшить ситуацию? Ну, смотрите, скажем так, его взяли в дипломатическую миссию. В дипломатической миссии нужно иногда, скажем, давать сигналы определенные, не только нашей стороне, но и той стороне. Поэтому в какой-то степени, может быть, я не знаю на самом деле, я тоже считаю, вот кто из ваших сейчас радиослушателей сказал, что отвечать должен не, собственно, тот, кто его взял. Вот я тоже считаю, что, ну, извините за выражение, старика использовали просто.
кинул в такую ситуацию. Да? Ну, человек действительно плохо ориентируется в политике просто, потому что он в ней последние 25 лет не участвовал. Для чого підписуватись було всю цю історію, якщо ти 25 років перекладав Руслана і Людмилу і займався на хуторі чим завгодно, окрім безпосередньої участі у політичних процесах? Ви не хочете сказати, що все-таки і помилкою, можливо, пана Фокіна було входити у ТКГ? Ну, я считаю, что пан Фокин действительно искренне хотел помочь, когда вошел в эту группу. Вопрос к тому, кто его увел туда, для чего и как они видели. Потому что они прекрасно знали его взгляды, да, он их никогда не скрывал. Публичные интервью он давал, как оказалось потом. Он знал мои взгляды, я тоже их никогда не скрывал. Я давал много публичных интервью. И вот нас попытались вести, знаете, в одной связке. Ну, наверное, в этом был чей-то расчет. Либо это чья-то глупость, опять же, недоработка. Но я хочу сказать, что не нужно судить сейчас вот старика вот так вот, знаете, как у нас принято, резко. Потому что действительно нужно сначала разобраться все-таки. В об'єктивних причинах. Якщо є время, я просто розкажу все-таки, о чому ми. Дивіться, нам зараз потрібно вийти на невеличку паузу. Я буду вдячний вам, якщо ви залишитесь на зв'язку, і ми з вами продовжимо спілкування, адже це дійсно дуже важливо, і я готовий трохи подискутувати з вами на рахунок там, що старіка кудись там кинули, підставили і тому подібне. Продовжимо через кілька хвилин. Ми на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Це програма «Посеред тижня» з Сергієм Притулою. Власне, я у ефірі, я спілкуюся зараз з вами, дорогі слухачі, на предмет заяви заступника голови української делегації у тристоронній контактній групі в Мінську Вітольда Фокіна, який сказав, що потрібно оголошувати загальну амністію, проводити вибори і вирішувати питання особливо статусу окремих регіонів, а краще всього Донбасу. І ми спілкуємося зараз, у нас на зв'язку є журналіст Сергій Гармаш, який також входить до складу української делегації у ТКГ в Мінську. Продовжимо, Сергія. Дуже багато часу з вами ми не зможемо спілкуватися, тому що є бажання послухати і слухачів, але хочу з вами подискутувати і зачепитися за ті слова, які ви сказали, про те, що потрібно з розумінням все-таки поставитися до заяви Віталія Павловича, 87 років чоловікові, можливо, десь не так сказав, не те сказав. І я би був готовий з вами погодитися, якби не одне маленьке «але». Після того, як він зробив цю заяву в інтерв'ю, після того, як полетіла купа критики на його адресу, Фокін, відповідаючи на цю критику, зазначив наступне, я процитую. Якщо так звані прихильники війни бісяться, значить слова потрапили туди, куди треба. Вам не здається, що ось ця цитата демонструє не розкаяння у тому, що людина сказала якусь дурницю, а в тому, що він глибоко переконаний у правоті своїх слів? Ну, опять же, смотря, что считать правотой своих слов и кого считать прихильниками войны. Да? Судячи з цитати Фокіна, прихильниками війни це є ті, хто вважає, що амністія для бойовиків – це взагалі що? Ну, давайте говорити так. В Мінських соглашеннях амністія для бойовиків прописана. Для яких категорій, перепрошую? Там не указано, там написано для всех, принимавших участие. И здесь нужно оговаривать действительно, и Фокин мог этого не знать на тот момент, что есть международно-правовые акты, которые предусматривают, что военные преступления, преступления против человечности не относятся к тем, скажем, нарушениям, которые подвергаются, могут быть подвергнуты амнистии. То есть это априори выносится за скобки, как бы. И даже если там Минские соглашения говорят о всеобщей амнистии, то это не касается все равно людей, которые убивали, насиловали и так далее. И, собственно, ну, как бы, Фокин мог это подразумевать, но не озвучить, да, потому что это само собой разумеющееся в его понимании. Здесь нужно говорить о том, что мы договорились вот вчера, что, во-первых, ну, сядем все и выясним все-таки позиции друг друга, тем более, что такая позиция, как у Фокина, она присутствует, ну, скажем так, у значительного количества населения Украины, да, по крайней мере, на Востоке, во-первых. Во-вторых, эту дискуссию нужно вести, действительно, и в обществе тоже, и показывать реакцию общества на подобные заявления. И будет, собственно, организовано, ну, такое, знаете, тренинг для новых членов делегации касательно терминологии вообще, потому что они действительно не всегда различают
ну, слово «делегация» из Орло, да, хотя никакой делегации нет, например. Или представители Донецка, было так сказано. Хотя я тогда кто, да, я тоже представитель Донецка. Вот эти тонкости, которые, ну, люди часто не замечают пока из-за отсутствия опыта, к ним можно придраться, скажем так, и использовать во вред. Но еще раз хочу сказать, я вчера просто пообщался с Витольдом Павловичем. Он очень переживает, действительно. Я верю, что он искренне переживает. И я не могу всего говорить в эфире, но я думаю, что действительно его использовали, скажем так. Гаразд, дякую вам. В ефірі з нами був Сергій Гармаш, журналіст і учасник української делегації у тристоронній контактній групі в Мінську. Спасибі вам за спілкування. Фраза про те, що Вітольда Фокіна якось використали, відверто, ну, зараз можна було би її розкрутити до величезних і страшних глибин. Тому що я не розумію, кому цікаво використовувати Вітольда Павловича Фокіна. І взагалі це от тема, що треба сісти, обговорити і звести якісь речі до спільного знаменника. Ну, на мою скромну думку, видається так, що краще такі речі робити до того, як людина виходить в публічний простір з тими чи іншими заявами. Тому що говорить він, а вигрібає потім вся тристороння контактна група, ну, маю на увазі українське представництво у ній. Люди пишуть, що це виключна помилка в дужках дурня Зеленського, а Фокін зараз, як в тому анекдоті про цяточку на лобі. Ну, програв я куме. Напишіть, будь ласка, ще там в Вайбері, що це за анекдот, для того, щоб ми чіткіше розуміли, про що ви говорите. Приймаємо зараз слухача в ефір. Слухаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Роман, місто Київ. Ви знаєте, на мою думку, що незалежно від прізвища, якщо людину призначають на таку важливу посаду, як представника від України, то з ним мають до всього цього призначення говорити якісь там крайні точки, які не варто б говорити, і визначити, в принципі, його позиції. І в даному випадку варіанти є два. Або люди, які його призначали, не є зовсім адекватними і, в принципі, не розуміють, що означає посада в тристоронній контактній групі від України. Або друга сторона монети – це люди повністю розуміли, кого вони ставлять, і повністю розуміли, які думки він буде висловлювати. Ну, ваша думка яка? Це просто, ну, перепрошую за сленг-ленг, облажалися з призначенням, чи, на вашу думку, це закономірний розвиток процесу? На мою думку, це схоже дуже на закономірний розвиток процесу, того, що він проглядається в усіх призначеннях. Тобто або це абсолютно повна неадекватність людей при владі, чого я не виключаю, або це планована диверсія. Дякую вам за вашу думку. Зрештою, ну, мені так само видається, що якщо люди входять з боку України до делегації нашої в тристоронній контактній групі, то, мабуть, вони входять туди не для того, щоб висловлювати якісь власні думки і бачити процес крізь власну призму. Мабуть, вони мають бути все-таки продовжувачами політики там, президента. Припустимо, так, як людина, котра має своє вагоме слово у цьому процесі, якщо президент каже, що там, ми не ведемо ніяких там перемовин з бойовиками, ми не будемо проводити там вибори, допоки у нас не буде контролю над кордоном і не будуть виведені війська і так далі, так далі, так далі, то коли хтось говорить речі, які заперечують цій риториці, ну, це якийсь, відверто кажучи, маразм. Ще одна людина у ефірі. Алло. Так, вітаю. Це я? Так, це ви. Владимир, Одеса. Дуже приємно. Прежде чем я скажу свою мысль, я, правильно ли я понял, что Сергей Притула не читал текста Минских соглашений? Довольно поверхнево. Ага, понятно. Так вот, Витольд Фокин процитировал слово в слово текст Минских соглашений, которые подписал Петр Алексеевич Порошенко. Поэтому мне совершенно непонятно, почему сейчас на Витольда Фокина набрасываются, а на Петра Алексеевича Порошенко не набрасываются. Я зараз вам поясню. Ніхто не каже, що ми погоджуємося з тим, що там максимально написано. І, в принципі, риторика про те, що потрібно вже давно було вийти з мінських домовленостей, це не заяви сьогоднішнього дня. Мова йде про те, що у нас є президент, у нас є уряд, у нас є Міністерство закордонних справ, і вони всі в один голос говорять ті речі, які зараз відповідають політиці української держави. І людина, яка війшла в тристоронню контактну групу, говорить те, що заперечує цій політиці. От, власне, і все. Ми зараз розглядаємо виключно в цьому контексті. Невеличка пауза, за кілька хвилин повернемось. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ.
Триває ефір програми «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Спілкувалися ми до того, як заслухали новини про кадрові призначення президента щодо тимчасової контактної групи в Мінську, і, зокрема, про заяви Вітольда Фокіна. Багато різних цікавих думок ми встигли заслухати, і навіть від учасника також тимчасової контактної групи. І писали люди багато чого на Viber, не все можна було зачитати, тому я і не зачитував. Були також і думки про те, що нема біди в його заявах, адже вони повністю відповідають тексту мінських домовленостей. Тим не менше, Вітольда Фокіна закликали зараз до Верховної Ради для того, щоб він пояснив свої заяви щодо Донбасу. Розмова має відбутися в Комітеті з питань організації державної влади наступного тижня. Якщо там відбудеться щось цікаве, про що нам буде поговорити, ми обов'язково повернемось до цієї теми рівно за тиждень, адже проект у нас виходить по четвергах з 17 до 19.00. А зараз я хотів би підняти ще одну доволі цікаву тему, яка вийшла ось з чого. У нас тут намічається Big Badabum, якщо це так можна назвати. Велике протистояння Києва та регіонів. З 7 вересня набуває чинності оновлений поділ України на зони відповідно до епідеміологічної ситуації. Відповідно, навіть зараз в новинах було сказано, що до червоної зони зарахують Івано-Франківськ, Коломию, Калиш, там райони Франківської області, Біляївка, Ізмаїл, Болгарський район Одеської, Дубно, Костопільський район Рівненської, Тернопіль, Бережани, Чортківна, Тернопільщина, там багато взагалі районів. Ну і є і Харківську область зачіпають, і Чернівці, і Кіцманський район, і так далі. Тобто несеться, відверто кажучи, і є, відверто кажучи, проблема у цьому, тому що ті постанови, які видає МОЗ і ті всі рішення, це, звичайно, дуже добре, але вони на місцях не зовсім виконуються. Ми зараз спробуємо поспілкуватися на цю тему з безпосередніми учасниками процесу. Якщо не помиляюсь, зараз у нас на зв'язку має бути міський голова Тернополя Сергій Віталійович Надал. Сергій Віталійович, доброго вечора. Так, доброго вечора, пане Сергію. Вітаю вас, вітаю шановних радіослухачів. Ну, насамперед, дозвольте поцікавитися станом вашого здоров'я. Ми знаємо, що коронавірус і вас не оминув. Дякую. Стан здоров'я досить стабільний. Я постійно спілкуюся з лікарями, лікуюся вдома. Так що, слава Богу, що сучасний інтернет і засоби зв'язку дають можливість бути постійно в курсі подій і займатися далі керівництвом міста. Так що працюю поки що віддалено, на самоізоляції, але є можливість працювати. Гаразд. З 7 вересня, давайте так ближче до теми. 7 вересня Тернопіль потрапляє, і багато районів Тернопільської області, от я тут перераховував інші міста та регіони, потрапляє до червоної зони. І, власне, Тернопіль вже це проходив не так давно і повівся щодо рішення, яке надійшло зверху, з Києва, дещо некоректно, давайте так політкоректно скажемо. Так, тобто, ви продовжили справу, яку свого часу започаткував міський голова Черкас, який казав, що Черкаси будуть чинити опір, ви, потім міський голова Луцька, потім приєднався Івано-Франківськ і Чернівецька міська рада, ви не визнаєте такі рішення і рішенням міської ради фактично нівелюєте їх. Що буде цього разу? 7 вересня Тернопіль в червоній зоні. Тобто мають припинити роботу ряд підприємств, міський транспорт, школи на дистанційку. Яким буде рішення Тернополя по відношенню до вказівки з Києва? Ну, по-перше, ніхто ще не знає про те, що ви говорите. Це в нашій країні дуже дивно. Ми про це дізнаємося лише з інтернет-ЗМІ. І того, всі матеріали на інтернет-ЗМІ з'являються, тепер знову пропали. Нема жодного офіційного посилання на те, що якесь рішення прийнято. Приймаючи таке рішення, має бути якась системність в їхньому прийнятті і розуміння, для чого вони роблять, який буде результат від цього. Ми чудово розуміємо, що за період карантину економіка фактично стоїть на колінах, тому що особливо малий і середній бізнес, вони зупиняються, вони банкрутують, вони масово закриваються. А це, по-перше, робота людей, наших мешканців. Це їхня зарплата, це їхня можливість купити продукти харчування, ті самі предмети засобу і медикаменти, так? І це надходження до місцевих бюджетів. Бюджети просто коштів не вистачає катастрофічних. Що зараз буде знову введено поняття цієї кольористики, цієї червоної так званої зони.
означає, що знову має зупинитися вся економіка. А уряд запропонував альтернативу, яким чином він компенсує збитки. Сергій Віталійович, ну давайте відверто, є звинувачення там і на вашу адресу, і на адресу ваших колег, мерів інших міст і депутатського корпусу про те, що подібна політика нівелювання рішень центральної влади є не чим іншим, як намаганням заробити додаткові бали перед громадою міста, перед місцевими виборами. А не так турбота про громаду і її достаток. Пане Сергій, так може думати, говорити тільки недолуга, некомпетентна людина. Звісно, чому? Тому що з початку епідемії всі витрати на себе взяли виключно міські бюджети, а не наш горизвісний уряд, який тільки приймає якісь кольорові рішення. Тому що фінансування медичних закладів, зарплата, премії лікарям, придбання предметів захисту, медикаментів, обладнання – це виключно або кошти міського бюджету, або кошти спонсорів, яких ми шукали. Тому кожен, хто таке говорить, нехай спочатку подумає, що він взагалі зробив для того, щоб... Я перепрошую, дозвольте зробити уточнення, поза як я не є максимально там компетентним в історії ваших стосунків з урядом. У нас ж сформований величезний фонд на десятки мільярдів гривень для боротьби з коронавірусом. А скільки конкретно Тернопіль отримав з цього фонду на подолання наслідків? Тернопіль, якщо отримав, то лише в мінімальній сумі, яка навіть повністю не покрила зарплату медиків, які працюють у сфері ліквідації ковіду. Добре, щиро дякую. Я прошу вибачення. Угу. Вчора на «Українській правді» є оприлюднена інформація міністра фінансів про використання ковідного фонду. Подивіться, там з 65 мільярдів на медицину всього виділено чуть більше, ніж 500 мільйонів. Все решта дороги і ще невідомо що. Добре, спасибі, Сергій Віталійович. Дякую, трошки обмежені в часі. Я дякую вам за спілкування і пропоную нашим слухачам долучитися до інтерактивного голосування на сайті radio.nv.ua, або, як це моду зараз говорити, radio.nv.ua. Заходьте, у нас тут таке опитування. Що буде, якщо протистояння між мерами і Києвом продовжиться? Варіанти відповіді. Регіони продовжать непокору проти центральної влади. Київ закрутить гайки. Ну, тут ви можете трактувати як завгодно. Чи Нацгвардію прийшлють, чи кримінальні справи проти міських очільників відкриють, або є ще третій варіант, якось буде. Ну, тобто, як це традиційно буває в Україні, може, якось як Бог дасть, так воно і буде. Долучайтесь до голосування, а після паузи чекатиму ваші дзвінки до Притулою на радіо НВ. Так, я так само чекаю ваші думки. Ці думки можна висловити за телефоном студії 044-237-0353. Можна написати на Viber 067-839-3878 повідомлення. Ми зараз спілкуємося про протистояння центральної влади та місцевих влад щодо поділу, знову ж таки, України на різноманітні кольорові зони. Нагадую, що у нас є голосування на сайті radio.nv.ua. Зараз ми поспілкуємося з слухачем чи слухачкою, і після того я вам озвучу, що ж там з тим голосуванням. Слухаю вас, доброго вечора. Добрий вечір. Я хочу запитати, от у ваших музикальних редакторів є яка-небудь життєрадісна, весела, мелодійна пісня? Так, звичайно, і я вам обіцяю, що сьогодні ви почуєте дуже багато життєрадісної, веселої та мелодійної музики. Доброго вечора вам. Доброго вечора, пане Сергію. Мене звати Олег, телефоную під Києва. Пане Олег, скажіть, будь ласка, ви у протистоянні центральної влади і регіонів. На чиєму боці барикад? Я на боці регіонів. Я хотів би привітати вас на радіо НВ. Щиро дякую. Давно не чув, не включав радіо НВ, а зараз дуже великим подивом, що ви з'явилися на цьому радіо. Давайте, я перепрошую, пане Олег, давайте ближче до теми. Обґрунтуйте, будь ласка, чому ви підтримуєте органи місцевого самоврядування, які вважають, що цей поділ на кольори – це не їх проблеми? Ну, я вважаю декілька тут моментів. Перший момент, якби регіони робили менше тестів, то у них би було і менше захворювань. І, на жаль, інформація про кількість тестів, якщо, ну, те, що я бачив, якщо зробили, наприклад, 40 тисяч тестів, виявили 2 тисячі хворих. Зробили 20 тисяч тестів, виявили 1 тисячу хворих. Тому тут питання кількості тестування, і тоді буде, якщо зроблять 100 тисяч тестів за день, то тоді
і 1030-40 виявлять. Я зрозумів, почув вас і вашу логіку. Давайте заслухаємо ще одну людину. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір, Сергій Притула. Хотів би узнати, а молочний буде? Спасибі. Дякую вам. Це питання трошки зараз не за адресою, тому просто повідомлю вам, що буде. Буде у нас проміжний результат опитування на сайті radio.nv.ua. Що буде, якщо протистояння між мерами Києвом продовжиться? Отже, 50% кожен другий з тих, хто проголосував, вважає, що регіони будуть продовжувати непокору проти центральної влади. 45% вважають, що буде традиційне українське якось буде, перепрошую за тавтологію, і тільки 5% вважає, що Київ закрутить гайки. Тобто у спроможність центральної влади якось все-таки підкорити собі там місцеві ради в регіонах не вірить майже ніхто. Тобто в межах похибки 5%. Ще одна людина, будь ласка, запрошую до ефіру. Добрий вечір, Сергій. Доброго. Також Олександр Київ, радий вас привітати на радіо НВ. Щиро дякую. От, хочу сказати, я як людина, яка вже побувала в лікарні, от, хочу звернути увагу вашу, що я підтримую регіони. Чому? От маємо Київ, столиця України. Я був в двох лікарнях, в четвертій і в сьомій. У четвертій, вибачте, і в восьмій. Так я вам хочу сказати, такого жахливого стану тих лікарень, куди відправляють основну масу на, скажімо, ізоляцію, то четверта лікарня, то Тараса Шевченка, вулиця Кондратюка, а восьма, вона повністю переоборудована під лікування. Такого жахливого стану, просто, ну, от катастрофа. Зачекайте, ваші слова, відверто кажучи, максимально заперечують те, що ми чуємо у медіапросторі, про те, що... Брехня. Зараз, я там був, я там лікувався. Щоб ви розуміли, 33 чоловіка в відділенні, перше хірургічне відділення, вона переведена під лікування COVID-19. Я перепрошую, дозвольте вас перебити і запитатися наступне. Ви кажете, що ви все-таки підтримуєте там органи місцевого самоврядування, які нівелюють постанови. А я хочу вас запитатися, як людина, яка була у лікарні. Тобто, якщо ми не будемо утримувати цих карантинних норм самоізоляції, буде і буде далі там і громадський транспорт, і підприємства працювати, збільшиться кількість, логічно, людей, які можуть інфікувати. І, в свою чергу, вони заповнять якомога більше лікарні собою. І, ну, від того краще не буде в лікарнях тим людям, які там лікуються. Так, але є одне «но». Фінансування всіх тих лікарень лягає на місцевий бюджет. Так. Якщо не буде працювати бізнес, не буде податків, місцеві бюджети саме з податків живуть, значить не буде кому лікувати. Логіка зрозуміла, думка почута. Спасибі величезне за вашу думку, позицію. Ми зараз виходимо на... Ще не виходимо. Перед тим, як прийняти ще один дзвіночок, я ось що хотів ще озвучити. Міські голови Калуша та Коломиї долучаться до судового позову від влади Івано-Франківська про занесення регіону до червоної карантинної зони. Про це повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Раніше він заявляв, що влада міста має намір оскаржити і скасувати постанову Кабміну, який встановлює поділ держави на карантинні зони. Тобто, мало того, що регіони висловлюють непокору, вони йдуть в атаку через суди на центральну владу. Давайте заслухаємо невеличкий синхрон мера Івано-Франківська. Ми сьогодні подали позов на наш уряд, який порушив основні конституційні права. Є рішення Конституційного суду, які засвідчили конкретно, що сьогодні закриття малого і середнього бізнесу є неконституційним і незаконним. Я розумію, що суд може тривати не один день, але дуже важливо доказати, що треба діяти в межах закону. Ну от, власне, така думка міського голови Івано-Франківська. Давайте послухаємо думку когось з наших слухачів. Вітаю вас. Доброго дня. А я в ефірі НВ? Так, саме так. Я дуже рада, що дозвонилася. Це пан Сергій. Особисто, так. Я вас вітаю на новому зв'язку, так сказати. Я з Вінниці, пенсіонер. Я відносно цього питання... Все-таки є там відхилення і в регіонах, і в центрі. А я хочу сказати, ми погано організовані люди. Я вийду на двір, ну, десь там в транспорті, люди погано організовані, погано себе ведуть.
недостатньо чітко, все-таки можна ту ж маску надіти, можна ж десь відхилитись, відвернутися. А ну що, центр, він же не буде за всіма ходити, за всіма. Я так вважаю, що ми повинні більш організовані, відповідальні бути. Я вас почув, спасибі, я з вами максимально погоджуюся, маємо бути більш організованими, більш свідомими і просвітлювати тих, хто навколо нас. На Viber нам люди також пишуть, Іван Гейна нам пише: «Привіт, непокора проти центральної влади – то вже тренд». Думаю, нові моменти будуть з'являтися, чим ближче до виборів, тим більше. Але ви праві, якось таке буде. Ну, дійсно, це вже схоже на тренд, те, що відбувається у стосунках між мерами і Кабміном, між мерами і президентом. Давайте заслухаємо ще когось у нашому ефірі. Чи ні? Так, все, вибачте, мені показують, що ми маємо виходити на ще одну коротку паузу, після неї продовжимо. Давайте після цього знімемо трошки градус напруги, я поміняю тему на таку, де в нас не буде протиріч, яка нас всіх об'єднає. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Ще раз вітання усім, хто проводить свій вечір разом з Радіо НВ. Програма «Посеред тижня» з Сергієм Притулою. І у нас фінальний четвертий блок цього першого дебютного випуску програми в ефірі Радіо НВ. І хочу, зараз закрию питання з протистоянням регіонів та центральної влади. Якщо можу так підсумувати, насправді я хочу місточок перекинути на наступний тиждень. У цьому питанні ми проводимо опитування на сайті Радіо НВ. Долучайтесь до цього опитування. Ми запитуємо вас, що буде, якщо протистояння між мерами і Києвом продовжиться. Чи продовжать регіони непокору проти центральної влади, чи Київ їм закрутиться такі гайки, чи якось воно само по собі розсмокчеться. Я в кінці ефіру ще обов'язково оголошу якийсь попередній проміжний результат цього голосування, і рівно за тиждень, наступного четверга, ми повернемось до цієї теми і подивимося, як же ж ми з вами навангували розвиток ситуації, хто ж переміг, хто був правий, віддаючи свій голос у відсотках за те чи інше, за ту чи іншу позицію, перепрошую. Так, зараз хочу нагадати, що сьогодні день у нас не просто так, у нас сьогодні ввечері Національна збірна України приймає Швейцарію у першому турі Ліги Націй. У нас відновлюється великий футбол. Україна у надскладній, як на мене, групі. Швейцарія, Німеччина, Іспанія. Німці з іспанцями проведуть паралельно з нами свою зустріч. Тобто цього вечора у нас дебют в головній лізі групі А. Ми були в групі Б минулого року, там виграли в чехів, словаків, вийшли в групу А, і от зараз ми серед еліти. І цікаво послухати ваші думки на предмет того, які перспективи збірної України в цьому розіграші, по-перше, по-друге, як може сьогодні закінчитися гра. У нас дуже багато новачків, Андрій Миколаївич Шевченко назбирав на цю гру, на збір у Харкові, який відбувався, на передматчовій конференції. Шевченко пообіцяв, що в переліку гравців збірної на матчах таки з'являться нові прізвища. Давайте заслухаємо його пряму мову. Ми все робимо для того, щоб ігроки побыстрее вспомнили всі ті зв'язки, які були. Я думаю, ми достатньо розібрали і говорили про цих двох матчах, тому я жду хорошого футболу і хорошої реакції від ігроків. Ми рахуємо на хорошу гру і, звісно, на очки. Тому з таким настроєм команда буде виходити на всі ігри. Ми визвали новичків, кому-то з них я дам шанс завтра зіграти. От над цих я і думаю. Ось, власне, що каже головний тренер збірної України з футболу, а в нас на зв'язку екс-гравець збірної України, володар Кубка УЄФА, відомий достатньо український футболіст Артем Федецький. Артем, доброго вечора. Алло? Алло? Так, Артеме, вітаю. Так, привіт. Доброго дня. Так, Артем, у твоєму доробку як гравця збірної була ж зустріч з швейцарцями, так? Так, ми по-моєму, грали, мені здається. Якщо я не помиляюсь. Ну, після знаменитого матчу на чемпіонаті світу у нас ще був товарняк на виїзді з Швейцарії, якщо я не помиляюсь, в Женеві 2-2 тоді зіграли.
І здається, що щось ми ще нібито катали в Україні, але можу помилятися. Тому я, власне, і перепитав, чи в тебе була особиста зустріч з цим суперником? Можливо, але я, напевно, ні участі не брав. Я так пригадую той матч, що я ні участі не брав, напевно. Гаразд. Просто казус вийшов, да. Ну, власне, тут багато хто з песимістів пророкує, що надскладно буде збірні України у такій групі з німцями, іспанцями, швейцарцями. І, в принципі, ну, сила німців та іспанців і так зрозуміла. Швейцарці також, останній чемпіонат світу, 1/8 вони вийшли. Які твої, власне, очікування від матчу сьогодні і участі збірної в групі? Ну, якщо дивитися, звичайно, по нашій групі, то у нас дуже серйозна група. Не враховуючи німців і іспанців, швейцарців також не потрібно списувати. Адже, як-ніяк, команда йде на 12-му рейтингу всесвітньому ФІФА, Україна тільки на 24-му. І тому навіть можна згадати їхні останні матчі в груповому етапі Ліги Нації, де швейцарці обійшли Бельгію по ходу матчу, програючи з рахунком 2-0, і врешті-решт таку топову сильну збірну команда перемогла з рахунком 5-2. Так що тут однозначно, у нас тут легкої прогулянки не буде, і звичайно, шкода, що із-за карантину так все змістилося, і трошки зупинився світовий футбол, і в цілому, так що, можливо, десь хлопцям потрібно буде трошки пригадати ті старі свої футбольні зв'язки, тим паче, що у нашій команді досить багато нових гравців. Я думаю, Андрій Миколаївич сьогодні дасть, як він вже казав, комусь дебютувати. Ну, от дивись, у нас Андрій Миколаївич викликав до збірної Богдана Михайличенка, Валерія Бондаря, Сироту, Бущана, Тимчика, Супрягу. Кого з них ти сподіваєшся і очікуєш побачити сьогодні на полі? Ну, мені здається, так перший кандидат на вихід на футбольне поле, тому це, звичайно, Супряга. Чомусь мені так здається. І хороші шанси мені також є у Тимченка дебютувати за національну команду. Наскільки мені відомо, Болбот не потрапив у заявку на матч, тому... Артем, ти набагато краще, ніж будь-хто, знаєш власне логіку тих чи інших дій Андрія Миколаєвича Шевченка. Ти пограв під його так само керівництвом. І скажи, будь ласка, наскільки серйозно він ставиться до ось цих матчів Ліги Націй? Він їх, власне, бачить як можливість обкатки нових гравців, напрацювання якихось зв'язок всередині збірної? Чи це все-таки на кожен бій, як на останній, на кожен матч? Ну, знаючи Андрія Миколаївича, як би він там не казав, звичайно, він, можливо, дивиться на цей турнір, в першу чергу, генеральну репетицію по фінальної частини Євро. Але, тим не менш, знаючи його амбіції, як гравця зналися його, да, як він скільки він трофеїв здобув за Мілан, Челсі, за Динамо, і знаючи вже безпосередньо як тренера, тому, як не крути, репетиція репетицією, але результат також він буде тримати десь у мій. Так що, якщо команді вдасться зберегти ту гру, яка у них була, скажімо так, перед карантином, і щось, можливо, якісь буде сьогодні домашні заготовки, нове щось буде, то я думаю, це буде все разом шикарно. Як і гра, наша Україна буде радувати ігрою, яку вона показала шикарну просто гру, атакуючий футбол. Ну і, звичайно, результат. Дякую. Результат, звичайно, перемога. Дякую, Артем. І тобі також спасибі за ті роки, сили і здоров'я, які ти віддав збірній України, і за твої правильні стосунки з вболівальниками, з фанатами збірної. Ми повернемося після невеличкої паузи, згадаємо про попереднє протистояння України та Швейцарії, продовжимо спілкування з нашими слухачами. Нагадаю, телефон студії 044-237-0353, або ж от пишіть на Viber 067-839-3878, як це зробив Саша, який написав «Надо всіх соперників рвать». І посеред тижня з Сергієм Притулою на Радіо НВ. І ваші думки я з великим задоволенням зачитую, якщо вони надходять на Viber або слухаю у ефірі, якщо ви телефонуєте в студію. От у нас є думка, яка прийшла на Viber від Костянтина. Просьба к дівчинці звукорежисеру тише анонс этой передачі, пліз. От, ну що ж, я от зараз сижу навпроти Лени і підморгую їй. Лена сказала, сама знаю, що робити, тому дякую вам за ваш лист на Viber. Давайте заслухаємо, хто в нас є на зв'язку. Доброго вечора. Добрий вечір. Як вас звати?
Ігор Цигани. Я знаю, тому що ми вас набрали, Ігоре, для того, щоб поспілкуватися з вами. У нас в ефірі Ігор Циганик. Ну, власне, я не знаю, якими регаліями говорити. Там і експерт, і коментатор, і телеведучий футбольних програм. Одним словом, людина, яка живе футболом, яка цінує футбол в собі і себе в футболі. Ігоре, ми спілкуємося сьогодні про шанси збірної України у цій групі смерті і про перспективи сьогоднішнього протистояння з швейцарцями. Ну, по-перше, дай дуже щастя, Сергійко. Я радий тебе чути. Приємно. З приводу того, що буде сьогодні відбуватися, насправді буде дуже цікаво сьогодні, тому що і я думаю, що всім цікаво побачити і мене, і мені так само цікаво побачити, що сьогодні ми побачимо на футбольному полі, тому що рік не збиралася збірна. Вивезти рік команда не збиралася. Я спілкувався з Шевченком, от там за місяць десь до гри, за два тижні до гри. Я побачив, що він трохи хвилюється, бо каже, ну рік не збирали команду. Важко взагалі усвідомити, хто в якому стані. Коли команда була там обігрувала Португалію, це був жовтень минулого року. І зараз вересень 2020, тобто є насправді певні питання. Ти погоджуєшся, погоджуєшся з тим, що сьогодні гра буде не надто видовищна і дуже багато голів ми не побачимо. Ну, кажуть люди, які експерти у цій царині, що надто вже хороша оборона була у обох збірних на груповому етапі на чемпіонат Європи. Ти знаєш, ти хочеш сказати, що от зараз така ситуація, Сергій, що коли люди грають при порожніх трибунах, з трибуна з глядачами без глядачів, це зовсім різний футбол. Це раз. По-друге, оборона в нас сьогодні буде дуже експериментальна. Я це знаю точно, тому що сьогодні зіграють два новачки команди. Там про новачків, які говорив Шевченко вчора на прес-конференції, так я можу відкрити секрет. То що не зіграє, сьогодні зіграє Михайличенко і Тимчик. Михайличенко зліва в захист, Тимчик справа. Це абсолютні дебютанти збірної. І в центрі зіграють Матвієнко, Кривцов, тобто захист Шахтаря, який в матчах проти Інтера і проти Динамо отримав 8 м'ячів. І п'ятого в оборотах. Знаєш, тут є певні питання. Якби ми говорили про те, що рік тому ми зіграємо, і що ми мало пропустимо, то я би про це десь погодився. Єдине, що я можу точно сказати, що це буде зовсім та гра, яка, тобто навіть не те, що зовсім та, а абсолютно та гра, яку демонструє Шевченко і збірна Шевченка. Тобто вони будуть будувати все на контролі м'яча. Склад команди, в принципі, передбачити нескладно. П'ято в воротах, Кривцов, Матвієнко в центрі, справа Тимчик, зліва Михайличенко, опорний Степаненко, перед ним Зінченко, Малиновський, Марлос, Ярмоленко і швидше за все, що Яремчук. От є питання по Яремчуку, Яремчук чи Мураєв. А так, в принципі, склад можна передбачити. Півзахист у нас награний, вони будуть контролювати м'яч. Ти говориш про те, що там багато-небагато м'ячів буде. Статися може все, що хочеш. Ми зараз не розуміємо взагалі. І швейцарці не розуміють потенціал своєї команди, і ми не розуміємо. Твій прогноз, зважаючи на те, що матч відбудеться на Львів-арені? 3-1 Україна виграє. Почув, зрозумів, подякував за думку. Радий був тебе чути сьогодні. Так, я ще нагадаю нашим слухачам, що протистояння збірних України і Швейцарії ніколи не було простим. Згадайте хоча б зустріч 2006 року, де зустрілась Україна і Швейцарія на етапі 1/8 фіналу, і тоді була нічия, і вийшли у серію післяматчевих пенальті. І, власне, цей матч, я думаю, зі всіх, хто його дивився і потім святкував всю ніч, найбільше, мабуть, запам'ятався Олександру Шовковському, який став рекордсменом завдяки цьому матчу. До нього жоден голкіпер у світі, та й після нього, здається, так само, не мав сухих воріт після серії матчевих пенальті у фінальній частині Чемпіонату світу. Нуль пропущених в графі, це дійсно було круто, а Сашо війшов у історію. Чи війде в історію наш наступний слухач, зараз дізнаємось. Доброго вечора. Вітаю вас. Вітаю. Мене звати Ростислав Кістечко, мені 14 років, Київ. Вітаю вас, Сергій Притула, з дебютом на радіо НВ. Щиро дякую. Сьогодні я буду дивитися матч Україна-Швейцарія в Лізі Націй УЄФА. Я бажаю нашим хлопцям тільки перемоги, щоб в суху зіграли. Думаю, що Швейцарія буде оборонятися, але я ще до сих пір пам'ятаю матч, як Україна грала зі збірною Португалією, і це пам'ятаю матч зі збірною України з Португалією, і думаю, що ми і швейцарців, і іспанців теж переможемо. Я дуже дякую вам за ваш оптимізм, за те, що він так надихає. Сподіваюся, ваші думки і молитви з цього приводу, а я знаю, що ви обов'язково сьогодні будете звертатися до Боженьки з проханням, щоб він допоміг нашій збірні, що це все буде почуто, і ми дійсно переможемо. Ще, будь ласка,
коротко, одна людина у ефір, буду підбивати підсумки. Доброго вечора. Добрий вечір, це Артем з Дніпра. Я хочу сказати, ну, враховуючи те, що ми двічі в основний час нічию зіграли, то найбільше шанси, що ми зіграємо знову в нічию, бо обидві збірні зараз сильні. От з Німеччиною та Іспанією, ну, мені здається, що це без варіантів, як була Франція там, чи Нідерланди, це було б набагато простіше, мені здається. І ще я хочу сказати, от мені дуже дивно, як наші тренери завжди, за виключенням Блохіна і Маркевича, майже не беруть нових футболістів, окрім Динамо і Шахтаря. Ну, тобто, пам'ятаєте, у нас був Олег Ящук та Мелянович, в Бельгії грали на такому, Левченко був. Їх не... От зараз, наприклад, Зазуля ніби немає практики. Ну, у нас нападників немає. Ні Селізньова, ні Зазулю не зовуть. Ну, ви принципі, знаєте, там... я так, ну, от сьогодні Циганик там деякі інсайти відкрив і нам спойлернув основний склад збірної. По Зазулі це взагалі окрема тема для розмови. На жаль, часу для того, щоб про це говорити, у нас фактично не залишилося. Але, як каже один чоловік, там не все так однозначно. Тим не менше, друзі, дякую вам за ваші дзвінки, дякую вам за ваші листи на Viber. Підбиваю підсумки голосування на сайті Радіо N. НВЮА щодо протистояння між мерами і Києвом. Отже, регіони продовжать непокору, вважає 47% опитаних. Якось воно буде само по собі, вважає 45%. 8% вважає, що Київ може закрутити на місцях гайки мерам. Через тиждень ми поговоримо про те, хто був правий з тих людей, які проголосували. Через тиждень ми зрозуміємо, хто був правий, чи Ігор Циганик, який ставив на перемогу України 3-1, чи наш слухач, з яким я щойно спілкувався, який вважає, що буде нічия, відштовхуючись від кількох попередніх зустрічей. Ми пам'ятаємо, що дійсно основний час і на чемпіонаті було 0-0, і в Товарняку зіграли збірні України і Швейцарії 2-2. Те, що зустріч буде непроста, це однозначно. Перекидаю місточок на наступний тиждень. Ми почуємося з вами наступного четверга з 17 до 19. Цей проект має назву «Посеред тижня з Сергієм Притулою». Я дякую вам за увагу і окремо хочу сьогодні в цей дебютний ефір подякувати редакції, керівництву Радіо НВ за запрошення. Я маю за велику честь долучитися до великої сім'ї Радіо НВ, яка, на мою думку, скромно суб'єктивно є дуже хорошим дороговказом і планкою, яка задає еталони журналістської роботи і роботи людей в радіоефірі. Буду старатися відповідати вашим високим критеріям. Ще раз усім спасибі. Дякую за увагу. Це був Сергій Притула. До зустрічі.